фактично розпочали започатковану стратегічну реформу державного управління, і його відверто можна вважати революційним у законодавчому врегулюванні професіоналізації державної служби та наближенню її до найкращих європейських стандартів. Серед тих змін, які ми запровадили цим законом, насамперед слід визначити перше. Чітке окреслення сфери дії закону та виведення його за межі політичних посад, посад патронатної служби, а також посад працівників, які виконують функції з обслуговування та допоміжні функції. Впровадження принципу політичної неупередженості державних службовців. Запровадження посад державних секретарів міністерств, які є керівниками державної служби в цих органах. На сьогодні на нашому засіданні я просто бачу, в мене ще немає списку до кінця присутніх, секретаріат дасть зараз нам, але бачу держсекретарі, сьогодні ті вже, хто пройшов гарніла цього закону, вони сьогодні присутні на нашому засіданні, і я думаю, що точка зору цих людей буде важлива як для комітету, так і для всіх присутніх. Створення комісії з питань вищого корпусу державної служби як постійно діючого колегіального органу. Голова комісії у нас теж присутній, я думаю, те важливе, що сьогодні він скаже, буде для нас. Запровадження системної кваліфікації посад державної служби в залежності від характеру та обсягу повноважень державних службовців, їх кваліфікації та професійної компетентності. Визначення єдиних умов вступу на державну службу через відкритий конкурс. Встановлення пенсійного забезпечення державних службовців на загальних умовах. Створення нових підходів до системної оплати державних службовців, які ґрунтуються на класифікації посад державної служби за групами оплати праці та за юрисдикцією державних органів, а також зрозумілої структури самої заробітної плати державного службовця, де переважну частину складатиме його посадовий оклад. З метою підведення перших підсумків впровадження реформи державної служби, започаткованої цим законом, комітет в рамках передбачених Законом України про комітети Верховної Ради України контрольних повноважень було ініційовано проведення сьогоднішнього спеціального засідання комітету. Для підготовки відповідного аналітичного матеріалу до сьогоднішнього засідання нашого комітету сам комітет звертався до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням доручити міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади та обласним державним адміністраціям надати комітету інформацію щодо найбільш резонансних, як у суспільстві, так і серед державних службовців, питань, а саме те, що ми сьогодні хочемо розглянути тут і поділитися своїми враженнями від дії цього закону. Перше. Нових умов оплати праці державних службовців і проведення конкурсів на заняття вакантних посад державної служби. З цією метою на запит комітету Офісом з фінансового та економічного аналізу у Верховній Раді України було здійснено аналіз реформи умов оплати праці державних службовців. Крім того, Європейським інформаційно-дослідницьким центром було підготовлено довідку щодо законодавчого врегулювання правил етичної поведінки державних службовців у країнах Європейського Союзу, яка буде теж представлена на засіданні нашого комітету. Також нашими британськими колегами підготовлено доповідь «Етичні цінності державної служби, роль вищого керівництва в організаційних трансформаціях, підготовка процесів з боку регуляторних органів». Тому, колеги, проєктом порядку денного засідання комітету передбачається розгляд лише одного питання про аналіз практики застосування закону України про державну службу від 10 грудня 2015 року номер 889-8. Якщо у членів комітету немає заперечень, то я прошу підтримати такий порядок денний і проголосувати його за основу та в цілому. Парламентський контроль є важливою формою, яка дозволяє забезпечувати ефективність реалізації тих законів, які приймаються в державі,
на основі співпраці між парламентом, урядом, фракціями коаліції і не тільки, з метою досягнення тих результатів, які ці закони передбачають. І я хотів би почати з того, що пишаюсь тим, що сам закон про державну службу, який був ухвалений, це є спільний результат і зусилля комітету, і парламенту в цілому у співпраці з експертним середовищем, з нашими колегами з Європейського Союзу, Сігма, з представниками громадянського суспільства, і уможливив і саме прийняття закону, і активну роботу по впровадженню його в життя. Ну і сам закон, на мій погляд, є одним із важливих підсумків, проміжних підсумків діяльності і самого парламенту, і профільного парламентського комітету. І, власне кажучи, сьогодні є гарна нагода і можливість підвести ті підсумки, які ми маємо за рік, але, звичайно, в конструктивній і фаховій дискусії визначити проблеми і перспективи, які пов'язані з нашою подальшою роботою. Звичайно, закон, такий фундаментальний закон, як про державну службу, він не може повністю реалізований бути за рік, але певні ключові підсумки я хотів би сьогодні окреслити. Насамперед, за цей рік, який минув, сформовано повністю вторинне законодавство. Зокрема, прийнято 40 підзаконних актів, з них 23 постанови, розпорядження Кабінету міністрів, 16 наказів Національного агентства з питань державної служби. Ті, хто розуміється в наших реаліях, як приймаються, готуються, погоджуються і впроваджуються підзаконні акти, той розуміє той обсяг роботи, який був проведений, але на сьогоднішній день ця робота у нас завершена. По суті, ми на сьогоднішній день маємо всі інструменти, які дозволять імплементувати всі норми закону, які були прийняті і мають бути втілені в життя. Наступний важливий підсумок минулого року – це запровадження відкритих конкурсів на всі посади державної служби. Власне, це є нова філософія вступу на державну службу, оскільки оцінюються і вимірюються передусім особистісні, професійні компетенції кандидатів на посаду. Ми відходимо і відійшли від квотного, політичного і іншого принципу формування професійного корпусу державних службовців. Наступний крок – це, безумовно, створення інституту державного секретаря Кабінету міністрів і державних секретарів міністерств. По суті, цей крок є реальним уособленням реформи державної служби, одним із головних аспектів якої є розподіл посад на політичні та адміністративні. Оскільки саме на держсекретарів, крім того, що вони є керівниками установи, покладено місію перетворення міністерств в частині підвищення ефективності діяльності, аналізу політики, стратегічного планування, застосування інноваційних управлінських технологій, власне, вони і є тими посадовцями, на яких повинен триматися професійний, злагоджений, політично неупереджена робота державного апарату, насамперед, на рівні міністерств. Запроваджено нову модель оплати праці, як уже було зазначено, нею передбачено, що частка посадового окладу становить не менше 70%, стимулюючи виплати 30% від загального фонду. Ну і крім того, сьогодні можна говорити про реальне збільшення заробітної плати державних службовців. Мало ми про це говоримо, але одним із ключових підсумків вже закону є запровадження публічних звітів керівників органів влади. Такі звіти на початок цього року відбулися у всіх міністерствах, центральних органах виконавчої влади, в місцевих державних адміністраціях. Це абсолютно новий механізм для України, коли керівник установи звітує перед громадськістю в присутності засобів масової інформації, стейкхолдерів, реципієнтів політики міністерства або тих функцій, які здійснює центральний орган виконавчої влади. І це відбувається дійсно прозоро, публічно і дає можливість оцінити ефективність діяльності тої чи іншої організації. В процесі знаходиться важливий крок – це створення ефективних і дієвих служб управління персоналом. До ідеального стану ще далеко, але мова йде про те, що служби управління персоналом – це не просто структурні підрозділи державних органів. На відміну від відділів кадрів, вони є ідеологами професіоналізації державної служби. Зрештою, сформовано ефективну систему захисту прав та інтересів державних службовців. По суті, це двостопенева система апеляції, досудового оскарження, яка довела реальну можливість
отримати захист прав та інтересів тих, хто працюють в органах державної влади, знайти баланс між покаранням і заохоченням і таким чином забезпечити неухильне дотримання вимог чинного законодавства. Ну і останній пункт, не зазначенням, як то кажуть, але просто я на ньому хотів би наголосити, це оптимізація системи професійного навчання державних службовців. От такі ключові підсумки, і тепер я, з вашого дозволу, хотів би детально по кожному з них зупинитися і розкрити сутність того, що відбулося. Ну, насамперед, почну з цифр про чисельність державних службовців, оскільки впродовж минулого року ми налагодили нову систему обліку кількісного якісного складу державних службовців. На відміну від попередньої ситуації, коли органи державної статистики раз на рік давали нам інформацію, яка не завжди була коректною, сьогодні ця функція повністю перебрана Національним агентством, створена система кількісного обліку державних службовців, іде відповідна співпраця з усіми службами управління персоналом, як в центрі, так і на місцях. І раз на квартал, а в перспективі ми хочемо запровадити систему онлайн, для того, щоб ми в кожен момент часу знали в розрізі кожного міністерства, кожної адміністрації, скільки державних службовців працюють. Тут же має бути і інформація про заробітну плату, про відпустки. Все, що цікавить і стосується системи функціонального управління державною службою. Так ось, станом на 1 квітня цього року в Україні за штатом 233 648 державних службовців, 233 1648 – це ставок реально працюючих, фактично чисельність працюючих 196 і трошки більше 196 тисяч державних службовців. Тобто ми бачимо кількість вакансій, ми бачимо реальну ситуацію і ми бачимо динаміку, яка стосується і скорочення чисельності державних службовців, але ми постійно працюємо і наголошуємо на тому, що це не є метою, бо скорочення державних службовців має бути наслідком оптимізації функцій, усунення дублювання, усунення непотрібних повноважень, які заважають і громадянам, і бізнесу, дерегуляції. Тобто цей процес іде так, як він і передбачений чинним законодавством. Тобто, ще раз підкреслюю, що сьогоднішні механізми форми змітності дозволяють нам раз на квартал отримувати ці дані. Але сьогодні спільно з Світовим банком, спільно з Європейською комісією ми працюємо над створенням інформаційної системи управління людськими ресурсами HRMIS. По суті, це є перший етап цієї системи і думаю, що впродовж найближчих 2 років нам вдасться повністю вибудувати новий підхід до управління цими процесами. Якщо ми подивимось, навіть звіримо показники, порівняємо показники на кінець минулого року і перший квартал 2012 року, ми теж бачимо, що навіть за цей квартал у нас є певні зміни по чисельності, загальна тенденція йде до скорочення. Хотів би сказати, що частково це є вже результат, і в цьому комітеті я маю про це особливо наголосити, що це є результат початку реального процесу децентралізації, коли разом із функціями, які раніше виконували державні органи, і які переходять сьогодні до відання органів місцевого самоврядування, переходять і відповідні службовці. Або ці функції зникають як непотрібні, або вони вже стають функціями місцевого самоврядування, і кількість чиновників в органах державної влади в зв'язку з цим зменшується. Тепер, що стосується конкурсів. Ну, часто можна почути, що, власне, лише про конкурси говорять в контексті реформи державної служби. Це, звичайно, важлива тема, не єдина, але така, яка потребує окремого аналізу і обговорення. Звичайно, найбільша увага була прикута до конкурсів категорії А. Ну, звичайно, треба почати з того, що сформовано нову інституцію, яка запрацювала, на мій погляд, довела свою ефективність. Це комісія Вищого корпусу державної служби. Саме вона відповідає за процес неупередженого і якісного добору кандидатів на посади категорії А. І знову таки, декілька статистичних даних. Загалом, станом на зараз, проведено 161 конкурс на посади категорії А.
це включаючи державних секретарів міністерств, керівників, заступників, керівників центральних органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій. 134 конкурси відбулися, тобто там, де визначені переможці. Чому не визначені в інших випадках, я про це, якщо буде можливість, окремо зупинюсь. Повторні конкурси також оголошувались, але хотів би привернути увагу на конкурсну ситуацію. Тобто загалом в цих 161 конкурсі взяли участь 1464 особи. І якщо брати в розрізі посад, то ми побачимо, що в середньому конкурс на посаду державного секретаря та заступника державного секретаря становив більше 14 осіб на місце. Керівників, заступників, керівників центральних органів виконавчої влади майже 11. На голів обласних державних адміністрацій 28 осіб на місце. На голів районних державних адміністрацій 6 осіб в середньому на місце по Україні. Звичайно, середня цифра говорить про те, що десь це було 5, десь це було 15, але загалом конкурсна ситуація по посадах категорії А – це 9 осіб на місце. Мені здається, що це є тема для обговорення. Ми можемо прагнути і прагнемо, щоб ця конкурсна ситуація зростала. Але початок, на мій погляд, непоганий, і в зв'язку із зростанням мотивації, професіоналізації цього процесу, я думаю, що ситуація буде покращуватися в бік більшої залученості бажаючих взяти участь у таких конкурсах.